враженням, де Кридак і Трухана продовжують керувати нашим містом. Тільки не розуміють, що залишилося 25 травня максимум, а тому великими темпами, прискореними, починають щемити підприємців з мафами, починають рейдерськими шляхами вирішувати питання на базарах, затягують вирішення таких питань, які пов'язані з національною безпекою. Да, от нам відомо, що не може скликати досі, а точніше блокують скликання земельної сесії, на якій має бути вирішено земельне питання для української армії. Я розумію, що ці люди враховують, що треба дотягнути хоча б якось до 25 травня. Але, ну, думаю, що далі терпіти нема куди. І поведінка дійсно непристойна, вони ховаються. От сьогодні мав бути виконком, засідання Одеського виконкому. Але влада, виконуючи обов'язки міського голови, Геннадій Труханов, дізнались про те, що ви сьогодні прийдете до міської ради, вас звертались і виконком скасували. Завтра має бути сесія Одеської міської ради, і підписи за неї вже зібрано. Зібрано достатньо для того, щоб вона проходила в законний легітимний спосіб. Я переконаний, що якщо влада змінюється на всеукраїнському рівні, має вона змінитися в Одесі. Всі люди мають залишити спокою підприємців, мають виконати свій обов'язок перед державою, виділити землю армії, а головне, мають